Вітаю, любі мої, в ефірі наймузичнішого каналу. Вітань всім на свята. Я Марина Полончак, щоденно тут з вами. І сьогодні свої чудові 65 святкує чудовий татусь, прекрасний чоловік та щирий дідусь Скочеляс Богдан. Вітання вам, шановний ювіляре, від вашої родини. Вітаю вас, донечка Надія, зять Володимир. Вітаю вас, син Олександр та невісточка Людмила, донечка Ольга і зять Ігор та люблячі онуки Мар'яна, Віталій, Максим, Дмитро та Анастасія. Наш найрідніший, наш найкращий у світі. Щиро вітаємо зі святом та хочемо сказати, що ми щасливі в житті, бо завжди і у всьому відчуваємо твою любов, наш рідний, твою підтримку та твоє вірне і мужнє батьківське плече. Всією родиною сьогодні святкуємо разом з тобою. І від душі хочемо побажати, щоб завжди на кожному кроці ти мав успіх, щоб радів життю, щоби серденько завжди приємно гріла наша любов і надихала тебе на всі твої майбутні плани, справи та звершення. Хай все тобі вдається, наш дорогенький, хай щиро посміхається тобі доля, а Господь береже твоє здоров'ячко та дарує тобі безліч приємних подаруночків та тільки хороших людей на твоєму шляху. Будь, головне, здоровий, будь щасливий, щиро посміхайся, бо коли ти щасливий, то ми щасливіші. У 100 крат кажуть вам рідні і з любов'ю дарують пісню найкращому татусеві. Нехай ця пісня пролунає для найкращого у світі татуся. У твої обійми завжди я Нехай Господь береже тебе, таточку.